Заробіток біля хати, часник лікує безробіття. Сільгосппрограми з такими красномовними назвами уже вельми популярні на півночі нашої області. Тамтешня агрокорпорація мотивує сільські родини вирощувати квасолю, часник чи гарбузи та здавати готову продукцію підприємству. За нішові культури дають непогані гроші, тож селяни з числа підприємливих одразу взялися за справу. А корпорація тим часом будує великий завод з переробки усього цього добра на крам, який користується попитом і в Україні, і за кордоном. Гарбузове, до прикладу, насіння тут планують мити, чистити і сушити, як і інші види таких сільгоспкультур. Зацікавлюють селян займатися подібним господарством і в Департаменті науково-освітнього забезпечення та розвитку підприємництва на селі Мінагрополітики. Його представник пан Хоменко нещодавно презентував аграрникам Хмельниччини проект «Добробут громад». Він передбачає розвиток сімейних фермерських господарств та грошову допомогу початківцям. Стартовий капітал для цього теж треба, але справа того варта. Українці не залишатимуть власних домівок, бо матимуть заробіток. Утім, про цей та подібні проекти наші селяни мало що знають, однак ринок підказує, які культури вирощувати, щоб потім можна було їх продати за вигідною ціною. Фермер із села Збруч Кам'янець-Подільського району, в підпорядкуванні якого всього 6 найманих працівників, також заклопотаний цим питанням. Тому взявся вирощувати, крім традиційних для наших аграріїв культур, ще й нішові. Які культури ви сієте у себе? Переважно зернову групу, пшениця, ячмінь, якозими та кияри. Сої, трошки екзотики, гірчиця, квасоля в невеликих кількостях. Відпрацьовуємо зараз на базі господарства технологічну схему вирощування. Перший рік, сподіваюся, що з цього щось вийде. Фермер вирощує нішові культури перший рік і в якості експерименту, але досвід і місцевих аграріїв, і сільгоспвиробників інших регіонів України свідчить на користь такого нововведення. Світлана Поробок, Михайло Габрух, Віктор Кривий з Кам'янець-Подільського та Шепетівського районів для інформаційного випуску.